На зв'язку із громадським Енн Епплбаум, колумніст Washington Post і лауреат Пулітцерівської премії. Енн, thank you so much for joining us in the studio. Дуже дякую, що приєдналися до нас. Головне питання, що нині цікавить весь світ. Чому Дональд Трамп виграв ці вибори в США? Думаю, що це питання, на яке сьогодні ніхто не може дати однозначної відповіді. Їх є багато. Деякі з них пов'язані з ширшим культурним контекстом. Частина американського середнього класу почувається покинутою напризволяще. Це також можна частково пояснити глобалізацією, проблемами міграції, які породжують відчуття того, що втрачається традиційна культурна ідентичність. Для цього є також економічні причини. Частково це можна пояснити й помилками кампанії Гіларі Клінтон. Незалежно від того, чи це правильно, чи ні, але для частини американців вона стала символом корумпованого істеблішменту. І за це вона заплатила високу ціну. Медіа по всьому світу говорили про майже гарантовану перемогу Клінтон. І ось ми бачимо зовсім інший результат. Яка роль медіа у цій кампанії, у цьому процесі? Я особисто ніколи не вірила в гарантованість її перемоги і ніколи не писала про те, що вона точно переможе. Якщо ви запитуєте про прогнози, то це радше питання того, як робляться соціологічні опитування, як вони працюють. Подібні речі траплялися вже в кількох виборчих кампаніях у Великій Британії, тобто не лише перед голосуванням на референдумі про вихід з Європейського Союзу. Постає питання, що не так із соцопитуваннями, чому вони не дають коректних результатів. Я думаю, що цей феномен не варто повністю пов'язувати з природою медіа та їхніми упередженнями, оскільки республіканські опитування, які не бажали перемоги Клінтон, також прогнозували її. Я думаю, що відповідь має бути іншою. Я не є експертом із цих питань, але здогадуюся, що все це можна пояснити тим, хто саме взяв участь у голосуванні. Ймовірно, багато людей, які говорили під час опитувань, що не підуть на виборчі дільниці, так і проголосували. Це може бути поясненням. Чи думаєте ви, що багато людей по всьому світу недооцінили Дональда Трампа? Я його не недооцінювала. Мова, яку він використовує, його манера звертатися до людей є мені знайомими з історії, з інших країн. Відбувалися схожі виборчі кампанії в Польщі рік тому, в Чехії. Ми чули схожу риторику в Британії, яка посприяла тому, що Брексит став реальністю. Ми бачимо ефективність нової політичної мови, до якої люди не готові, але це зовсім не є безпрецедентним. Я думаю... Ви бачите Брексит та перемогу Трампа як симптоми тих самих процесів? Я думаю, що вони різняться. Багато людей, які проголосували за вихід Британії з ЄС, не є радикальними популістами. У них були різні причини це робити. Я вважаю, що феномен радикального популізму, під яким я маю на увазі такий спосіб мислення, коли люди вірять у дива без пояснень і виступають проти наявних інституцій та демократії, сьогодні переживає підйом. Це відбувається по всій Європі, у всьому західному світі. Я була на Філіппінах кілька тижнів тому. Хоч це нібито й далеко, але там нині спостерігаються на диво схожі процеси. Ви в Україні вже з цим стикалися, коли політики обіцяють щось, а потім вони поводяться безвідповідально. Ви мали б це впізнати. На вашу думку, які є основні негативні та позитивні сторони перемоги Трампа для США та для всього світу? Ви ставите мені непросте запитання. Я вважаю, що вкрай складно взагалі щось прогнозувати, тому що насправді ми знаємо дуже мало про Трампа. Він ніколи досі не обіймав державних посад. Він не проходив військової служби. Ми не знаємо, як він ухвалює рішення. Ми не знаємо, кого він призначатиме на відповідальні посади, хто на нього працюватиме. Одна річ, яку я можу сказати, він про це говорив упродовж багатьох років, йому не до вподоби союзницькі
низькі зобов'язання Америки. Він також висловлював захоплення диктатурами, особливо російською. Він це повторював знову і знову, ніколи не відкликав своїх слів. Це частина його світогляду. Важко зараз передбачити, як це буде узгоджуватися з позицією військового істеблішменту США, з безпековою політикою цієї країни, але загалом можна точно сказати, що Трамп не бачить Америку лідером демократії у світі, країною, яка просуває її цінності. Якщо ви подивитеся на це в ширшому контексті, то збагнете, що це практично все змінює. Це змінює НАТО, світову організацію торгівлі, всі організації, де Америка є лідером. Це може означати, що Європа має почати думати про себе як про світового лідера, якщо вона хоче залишатися такою, якою вона є. Але, чесно кажучи, я не бачу в його перемозі нічого хорошого, не бачу чогось позитивного. Втім, можливо, за кілька місяців я це бачитиму інакше. Ми знаємо, що він не має чітких позицій щодо багатьох питань. Він змінює свої погляди. Водночас він робить дуже гучні заяви, як от його обіцянка побудувати стіну на кордоні з Мексикою. Які перші кроки ми можемо очікувати від нього? Я справді не хочу нічого прогнозувати. Ситуація є дуже змінною. Він непередбачувана людина, як ви зауважили. Він постійно змінює свою думку. Я думаю, що він справді повинен буде збудувати стіну. Він намагатиметься вкладати гроші в інфраструктуру, збільшити заробітки людей. Він це обіцяв. Як він це робитиме, не зрозуміло. Тобто він має знайти спосіб це зробити. Ви могли би пояснити, які є можливості в американській політичній системі обмежити владу Трампа як президента? Проблема в тому, що республіканці матимуть більшість також у Сенаті та Палаті представників Конгресу. Ми маємо виходити з того, що республіканська партія – це його партія. Я не бачу спроб з їхнього боку обмежити його. Втім, їхній порядок денний є дещо іншим. Вони намагаються спрямувати його певним чином. Владу Трампа може обмежити Верховний суд, але це складно, бо нині він розділений навколо ідеологічних питань. Все залежатиме від того, що він намагатиметься робити. Якщо він дотримуватиметься Конституції, то не буде потреби якось йому протидіяти. Думаю, ще дуже рано прогнозувати, що відбуватиметься. Теоретично існує система стримувань і противаг, тобто інструментів, потрібних, щоб обмежити владу президента. Ми вже почули реакції європейських лідерів на перемогу Трампа. Вони кажуть про те, що незалежно від результатів співпраця триватиме далі. Але це дуже дипломатичні висловлювання. Як ви вважаєте, якою буде співпраця Європи та США? Одна річ, на якій він наполягав не лише під час цієї кампанії, а впродовж 15 останніх років, це його невдоволення союзницькими зобов'язаннями Америки. Він повторював, що це марнування грошей. Ми маємо поставитися до цього серйозно, якщо тільки він не змінить своїх поглядів. Звісно, європейські лідери не говоритимуть нічого негативного публічно. Вони старатимуться з ним співпрацювати. Я не знаю, чи це матиме результати. Останнє питання. Як ви вважаєте, чого українцям очікувати від президента Трампа? Чи може постати новий альянс між ним та Путіним? Чи може змінитися політика щодо санкцій? Що ви думаєте? Я думаю, що справді можуть відбутися зміни в політиці щодо санкцій. Можуть відбутися великі зміни у відносинах США з Росією. Як саме вони можуть змінитися? Це не та людина, яка переймається верховенством права чи розвитком демократії у світі. У нього немає застережень перед зближенням з Путіним. Він не бачить причин захищати Центральну Європу, а це стосується й України. Я не хочу вдаватися в подробиці, бо я їх просто не знаю. Я кажу це чесно. Але можна говорити про великі сумніви щодо того, що Америка залишатиметься такою, якою вона була впродовж останніх десятиліть.
Окей. Анно, дякуємо за ваші коментарі щодо цього. З нами на зв'язку була Енн Епплбаум, колумніст видання Washington Post, також лауреат Пуліцерівської премії. З нею намагалися розібратися, що ж нас чекає у майбутньому після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США.